Ми не очікували, що їх тут стільки буде. Як свині жили, незрозуміло де, хто, де вогнева позиція. Просто якась там купа сміття, а вони там сидять. Вони зайшли 26 чи 27 лютого. І всі посадки вони вели вогонь по окружній дорозі, не даючи змогу цивільним виїхати або заїхати до міста. Розстрілювали всіх. І 26 березня ми звідси їх вибили. Було два виходи в посадку. Це 25 березня, коли ми дійшли до крайніх домів, нас накрила авіація. От. І було прийнято рішення відходити назад. А вже 26 березня ми вже заходили дуже обережно, спустившись в яр, пересікли дорогу окружній і вже вдоль яру піднімали сюди в посадку. Командування батальйону забезпечило нас, так мовити, очима в ролі безпілотника над головою, який і по радіозв'язку командир мені вказував, що попереду мене знаходиться. Ну, і коли ми зайшли в посадку, ми пройшли метрів 20-30, ну, до перших згорівших МТЛБ, які там спочатку. Тільки ми за них зайшли, і в нас почався перший контакт. Хлопці почали трошки відтягуватись назад. Я ліг на землю, і коли перезаряджався, вже бачу, що хлопці позаду мене. О. Дав команду кулеметнику висунутись вправо в поле. Він зайняв дуже вигідну позицію, взагалі молодчага. Він почав косити по посадці. І давши цим самим мені змогу відтягнутися до своїх. Потім ми перегрупувались. І почали зліва-справа обходити посадку і заходити. Хвилин через 5-7 бою були перші 4 полонені. Ми почали просовуватись вперед. Почули, як завівся танчик. Це перший був, там другий і за ним третій. Але він відкатився праворуч від посадки. І почав стріляти по початку посадки. Ну, нас все перелітало. Ми були трошки нижче, нас перелітало. Потім був дуже страшний такий звук, я перший раз такий звук чув над головою. Як потім мені комбат вже по радійці передав, що це стріляв сонцепек. І він попав, а так же само нам дуже пощастило, він попав за посадку вниз в яр, де ми піднімались. І там одразу все почало горіти. І коли ми почали трошки йти вперед і зрозуміли, що дуже щільний йде вогонь в нашу сторону, було мною прийнято рішення відтягуватись з посадки. БК вже було вже майже на ісході, тому що я вже брав і русські магазини, заряджені заряджав, ми відстрілювались. А комбат мені перед цим говорить, по радіозв'язку, що вони тікають. Ну, ми ще трошки ми стріляли, просувались, але вже був щільний такий вогонь в нашу сторону. І ми рішили, я, точніше, прийняв рішення відтягнутися назад. Вечором, коли я вже подивився відео з безпілотника не безпосередньо, то нарахували ми, от не пам'ятаю, то лі 57, то лі 67 русських воєнних, які тікали вниз. О. Ну, а там вже внизу, в малій Рогані, їх чекали наші підрозділи, які безпосередньо зачищали вже малу Рогані. Танки були знищені артилерією. Один танчик, він спустився вниз туди, коли вони почали відступати. Але і там його наша арта наздогнала. Цей танчик, він тут і стояв, його одразу підірвали. І да, тут залишились посадки, коли ми вже зачистили два танчика. Один повністю робочий, один треба було там ремонтувати. Але забрали на балансі тепер Збройних сил України. І
2-3 МТЛБ теж в робочому, в гарному стані, які ми також забрали. І коли ще вони відтягувались назад, була одна зелена ракета полетіла, потім дві червоних, що ми ще думали, що вони зараз підуть в контрнаступ. Але то був, я вже пізніше потім зрозумів, коли ми вже сіли аналізувати ці всі наші дії, що то був сигнал для їхньої арти. Що як ми почали відтягуватись, їхня арта почала класти чітко по посадці. Я так розумію, що в них тут шансів взагалі не було в русських, тому що їхня арта вже була вже націлена на них. Ну, клали вони чітко. Наступного дня, коли ми вже заходили сюди спокійно, пройшли повністю, ми заглянули в кожний бліндаж, в кожну їхню, скажімо так, ту яму, навіть ту не окопом назвати не можна. Кромі 200-х там нікого не було. Я гадаю, що задача була виконана 100%.